8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. І почнемо з оновлених даних зі Сходу. Там поранено двох українських військових. Один постраждав напередодні, іншого зачепило під час ранкових обстрілів бойовиками. 10 разів противник обстріляв опорні пункти ЗСУ попередньої доби. Біля Новгородського і Новотошківського накривав із потужних мінометів, заборонених мінськими домовленостями. Поблизу Гнутового окупанти атакували зі станкових гранатометів та кулеметів. А по околицях Старогнатівки били зі стрілецької зброї. На провокації вояки відповідали вогнем. За даними розвідки, одного бойовика знищено, шістьох поранено. Збройні сили України провели навчання вночі. Масштабні маневри на Рівненському полігоні влаштувало оперативне командування «Захід». До вишколу залучили майже 4 тисячі армійців. Яке озброєння застосували проти умовного ворога, не розкажуть мої колеги. Радіолокаційна станція відстежила ворожу техніку. За сценарієм навчань українські військові мають розбити умовного противника. Б'ють по ворожих гелікоптерах у небі та БТРах, які прикривають їх із землі. Комплекс «Тунгуска» здатен знищувати цілі ракетами на відстані до 8 кілометрів. У нас задача одна і конкретна – це є прикрити наші підрозділи, нашої бригади від засобів нападу повітряного противника. Доки протиповітряна оборона працює, інженерна техніка прокладає шлях для підрозділів. Поле заміноване, тож працюють сапери. Військові відпрацьовують оборону. На свої позиції вийшли танки. Артилеристи розгорнулися в закритій вогневій позиції. За легендою навчань, вони прикривають піхоту. Один снаряд. Вогонь! Вправляються зі снарядами досвідчені бійці Збройних сил. Нещодавно вони повернулися зі Сходу. Ми дуже швидко зайняли, виконали своє завдання, відпрацювали всі свої документи, екіпажі вже навчені. На Рівненському полігоні понад 4 тисячі військових оперативного командування «Захід». Головне завдання – навчитися діяти як єдиний механізм. Уперше такі військові навчання проводили вночі. У небо підняли бойові літаки та армійську авіацію. Вони прикривають механізовані підрозділи. Підрозділи бригади. Вміти поєднати дії механізованих підрозділів з авіацією – одне з найскладніших завдань для армійців. Ми поєднали ці два навчання і є взаємодія між механізованою бригадою, армійською авіацією. І всі дії вони проводяться спільно за одним сценарієм. Досвідчені бійці кажуть, ворог на Сході часто змінює тактику, і вишкіл на полігоні – чергова можливість перевірити свої сили і відточити бойовий хист. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер», Рівненська область. Сьогодні до Києва прибуде місія МВФ. За два тижні вона має оцінити виконання програми співпраці України з фондом. Торік у жовтні влада домовилася із міжнародними кредиторами про нову позику у форматі «Стендбай» майже на 4 мільярди доларів. Програму переглядатимуть щопівроку. За прогнозами НБУ, наступний транш у мільярд доларів до України надійде у червні. Два місяці під вартою або ж 20 мільйонів гривень застави. Такий запобіжний захід обрав суд виконувач обов'язків Держслужби зайнятості Валерію Ярошенкові. Арештували також майно його заступника. Для нього сума застави удвічі менша. Нагадаю, посадовців звинувачують у створенні схеми фінансової вигоди під час будівництва об'єктів соціального призначення. Затримали їх минулої п'ятниці, коли одержували майже півмільйона гривень від підприємців. У Києві викрили шахраїв, які фіктивно працевлаштовували українців у Європі. Спритники пропонували роботу у скандинавських країнах, якої насправді не було. Після того, як люди давали завдаток, пройдисвіти не виходили на зв'язок і переїжджали в інший офіс. Жертвами оборудки стали щонайменше 55 українців. Загальна сума збитків – понад півмільйона гривень. Аферу організували п'ятеро киян. Їм загрожує до 12 років в'язниці із конфіскацією майна.
Поблизу Вознесенська на Миколаївщині вже третю добу горить полігон побутових відходів. Загасити полум'я на 4 гектарах поки що не можуть. Це не перше займання на цьому полігоні. Рятувальники кажуть, тут нехтують правилами безпеки. Звалище не огороджене, немає вогнегасників, піску, не підведено воду. Причиною пожежі попередньо називають необережне поводження із вогнем. Служба безпеки Великої Британії за останні 2 роки запобігла 19 масштабним терактам. 14 атак планували ісламісти, ще 5 – праворадикали, повідомили в МВС Королівства. Там кажуть, насилля в Україні процвітає, тож уряд розглядає ймовірність визнати частину Сирії та Західної Африки зонами терору, які британцям відвідувати заборонять. Біля берегів Туреччини затримали 47 нелегалів. Мігранти з Близького Сходу намагалися перетнути кордон на гумовому човні. На борту було 22 дитини. Усіх доправили до міграційної служби. Туреччина є зручним перевалочним пунктом для біженців з країн Африки та Близького Сходу, які намагаються потрапити на територію Євросоюзу. І з початку місяця тут затримали понад 1000 шукачів притулку. Через місяць після виборів в Індонезії оголосили перемогу чинного президента. Джоко Відодо набрав 55% голосів. Його єдиним суперником був кандидат від опозиції. Вибори в Індонезії відбулися 17 квітня. Окрім очільника держави, громадяни вибирали депутатів 2 палат парламенту та місцевих законодавців. Активність перевищила 80%. У Йорданії працює санаторій для тварин, що постраждали в бойових діях та від людської жорстокості. Тут знаходять прихисток, звірі та птахи з усього Близького Сходу. Як їх там лікують, розповість Ольга Жидецька. Ведмеді, тигри, леви, лисиці, дикобрази. На 70 гектарах йорданського притулку для диких тварин Аль-Мава у Джураші знайшли прихисток кілька десятків скривджених людьми братів наших менших. У кожного з них своя сумна історія. Вкрай виснажене сімейство царя звірів Лейт, Маріон і Лабба потрапило сюди із зоопарку в секторі Газа. Клишоногий сукар до приїзду сюди не знав, що таке пробігтися справжньою зеленою травичкою. Але живого крокодила Анубіса відібрали в незаконних торгівців. Ми намагаємося покращити життя тварин, які кожна по-своєму постраждала від людей. Тут є 4 лапі із зони бойових дій, вилучені у контрабандистів, браконьєрів та із занедбаних звіринців. Ми їх не чіпаємо, і це найголовніше. Тут не так багато людей, тож тварини вільно живуть у собі у природі. У притулку приймають усіх – і кудлатих, і пернатих. Найчастіше в минулому тутешні мешканці страждали від нестачі медичної допомоги та недоїдання. Тут їх лікують, реабілітують, якщо це можливо, відпускають у звичне середовище. Подолати всі труднощі, за словами працівників, їм допомагає безмежна любов до всього живого. Ми дали раду всім своїм плеканцям, вилікували і допомогли адаптуватися. Нам вдалося змусити їх звикнути до людей, зокрема до нас і до наших відвідувачів. Притулок Аль-Мава працює вже 8 років. За цей період через нього пройшли кілька сотень знедолених тварин. Це другий такий проект йорданської принцеси Алії, чи не найвідомішої на Близькому Сході зоозахисниці. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. А у Кропивницькому безпородні собаки змагалися за кубок Барбоса. Конкурс влаштували волонтери, щоб показати, ці знайди насправді найкращі друзі. І хоча особливої дресури вони не продемонстрували, зате неабияк потішили і власників, і глядачів. Великі, маленькі, руді та всяточку. Майже 40 песиків змагаються за кубок Барбоса. Це 4-річна Лана. Її до притулку віддала колишня власниця. Собаку обрали Ірина і Дмитро. Тепер Лана під їхньою опікою. І всі до нас підбігли, а лише вона сиділа в куточку. До нас не підбігли. І ми вирішили взяти її. Я скажу так, друзів не купляють. Давай. Це Коля. Найголовніше. Вона вам буде вдячна, що ви її взяли. Так, як... давайте маляку. Це добре. Хто там у нас? Потрібно брати. Про люблячих господарів мріють і волонтери, які опікуються Славком. Пес після ДТП. Пересувається в інвалідному візку і мешкає у місцевому притулку. В принципі, так він особливо не відрізняється від інших собак, тільки тим, що він їздить вмісто 2 задніх лап у нього колесики. А так, в принципі, він дуже життєрадісний і дружелюбний пес. Найкумеднішого Барбоса обирали за результатами 5 змагань. А ще був смачний конкурс поїдання сосисок.
Не залишились осторонь змагань і власники собак. Сьогодні в притулку на господарів чекають майже 300 чотирилапих. І саме завдяки таким акціям, кажуть волонтери, їм вдається показати, що знайди нічим не гірші за породистих собак. Не обов'язково купляти собаку, щоб купити, скажімо так, придбати собі любов. Тобто достатньо взяти собаку, собака буде вірною, преданою, незалежно від того, породна вона чи безпородна. Головний приз у чесній боротьбі здобула Лана. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Ну і наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді і побачимося. До зустрічі.